В Україні 9 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Без втрат в українському війську минула доба на Сході. Утім, окупанти не припиняють атакувати позиції ООС. За добу 8 ворожих обстрілів. Противник атакував позицію з гранатометів та стрілецької зброї. Бронетехніку застосували поблизу Кримського на Луганщині. Одна вогнева атака відбулася вже сьогодні. Окупанти били з гранатометів поблизу Мар'їнки під Донецьком. У штабі ООС вкотре зазначають, ворог не дотримується домовленостей, які досягнули на засіданні Нормандської четвірки у Парижі 9 грудня. Полковник Збройних сил Олександр Ноздрачов перепросив за свої висловлювання щодо швидкої реінтеграції українських військових із російськими. Каже, що припустився великої помилки і некоректно висловився щодо ветеранів і військовослужбовців, які виконують завдання у боротьбі з російською агресією. Нагадаю, під час круглого столу в Києві військовик заявив, що українські військові і військові росіяни, які проти нас воювали і продовжують воювати, реінтегруються дуже швидко. У Генштабі заявили, що висловлювання полковника є оціночними і суб'єктивними і не відображає позиції ЗСУ. Сьогодні суд обиратиме запобіжного заходу підозрюваним у вбивстві Павла Шеремета. Нагадаю, напередодні стало відомо, що загалом йдеться про 5 людей. Це ветерани АТО і волонтер. На спеціальному брифінгу за участі президента, міністра внутрішніх справ та генпрокурора повідомили, що підозрюють медсестру одного з парашутно-десантних батальйонів Яну Дугар, лікарку і волонтерку Юлію Кузьменко, музиканта і добровольця Андрія Антоненка, а також добровольців Владислава та Інну Грищенків. За версією правоохоронців, закладала вибухівку під авто Шеремета Кузьменко, а допомагав їй Антоненко. Слідство вважає, основним мотивом убивства журналіста була дестабілізація ситуації в Україні. Насправді це тільки свого роду перші кроки у розкритті злочину, оскільки було встановлено лише тих осіб, які планували, які, власне, вчинили вбивство. І насправді країна ще має почути відповідь на те, хто ж був ініціатором чи організатором цього жахливого злочину. Трагедія в пологовому будинку. Родина з міста Славутич звинувачує лікарів у недбалості, яка призвела до смерті новонародженої дівчинки. У лікарні ж стверджують, що робили все можливе для порятунку немовляти. Деталі з'ясовувала Ольга Клюєва. Я должна була цілувати живого дитинку, не ходити на кладбище кожен день і цілувати холодний хрест. У родині Ковальчуків досі не можуть оговтатись від несподіваної трагедії. Вагітність Світлани лікарі називали ідеальною. Усі аналізи та регулярні ультразвукові дослідження свідчили, що має народитися здорова дівчинка. Тут все добре по ребеночку, все норма, всі УЗІ, вся беременність протікала дуже добре. Проблеми почалися, коли за всіма попередніми розрахунками прийшов час народжувати, а пологи усе не наставали. У Світлани з'явилось погане передчуття, і вона просила лікарів зробити кесарів розтин. Утім, медики не квапились і радили зачекати, мовляв, природа краще знає. Зрештою, лише за 2 тижні дівчинка народилася із вродженим запаленням легенів і не могла дихати самостійно. Коли дитина народився, він з першим вдохом повинен легкі розправитися. Цього не відбувалося. За словами лікарів, дихання дитини намагались підтримувати ручним апаратом. Найближча повноцінна реанімація для немовлят розташована за понад 200 кілометрів в обласній дитячій лікарні Боярки. І Світлана та її родина з 5-ї ранку благали медиків викликати звідти реанімобіль. Але лікарі з невідомих причин зволікали. Мені дитячий педіатр відповів, реанімобіль викликається тільки з Боярки. И я буду туда звонить в 8 часов утра. Я у нее спросила, почему в 8 утра. Она говорит, пока не появится на работе там какой-то у них главный, мне нужно спросить, уточнить и тогда отправить машину. Чому лікарі одразу не викликали реанімацію для немовлят, наразі з'ясовує столична комісія. Дівчинка не дочекалась реанімобілю і померла, проживши близько 5 годин. У родині Ковальчуків переконані, що лікарі просто не дали дитині шанс на порятунок і тепер намагаються уникнути відповідальності. Претензія в тому, що вони себе прикривають. Ми конкретно не знаємо, де наші документи, де нам робили розтин нашої дівчинки. Ми нічого не знаємо. У лікарні провели службове розслідування. Наразі ми вважаємо, що грубих помилок зі сторони в діях медиків не було. Але зараз
Вся документація медична знаходиться в департаменті охорони здоров'я. Родичі померлої дівчинки звернулись до правоохоронних органів і вимагають не лише притягнути до відповідальності лікарів. Я хочу добитися іском і подавати в суд, щоб закрили родильне відділення в нашій лікарні. Для того, щоб там більше ніхто не рожав. Це не є місце для рождення нової життя. У нас нету ні реанімації, ні боксів для діток. За словами головного лікаря, пологове відділення міської лікарні Славутича справді збираються закрити. Ольга Клюєва, Володимир Самченко, новини телеканал Інтер. Одну із головних екологічних проблем намагаються розв'язати на Одещині. Йдеться про озеро Сасик. Науковці зазначають, водойму треба з'єднати з Чорним морем. Далі слів, справа не йде. Чи є шанс врятувати водойму, з'ясовували наші кореспонденти. Раніше озеро Сасик було лиманом. За радянських часів його відгородили від Чорного моря дамбою та перетворили на водосховище, щоб зрошувати поля. Згодом Сасик почав заболочуватись, ідея провалилась, а питання озера досі одне з найболючіших, адже місцеве населення потерпає від цвітіння токсичних синьо-зелених водоростей. Значить, водою не можна купатися, не можна пити, не можна полювати, не можна рибу кушати, не можна на березі літом, не можна дихати. Ще 10 років тому місцеві громади, посадовці та науковці дійшли думки, що треба з'єднати Сасик із Чорним морем, як це було раніше. Для цього необхідно роздамбувати водойму, прорити один чи кілька каналів, через які до Сасика надходитиме морська вода. Звісно ж, нельзя просто прорити один раз, і вона буде функціонувати, ця прорва. Тому що її замоють в перший же рік. Це має бути гідросооруження, яке дасть можливість регулярно запускати воду в Сасик. Але відтоді справа далі слів не пішла. Знову порушити питання вирішив перший заступник голови Одеської облради Вадим Шкарівський. В селі на березі озера за його ініціативою відбулася міжвідомча нарада. Науковці запевнили, після роздомбування у свій природний стан лиман повернеться за 2-3 роки, а на узбережжі з'явиться новий курорт. Головне, ми отримаємо морський лиман за зовсім іншу екосистему і зовсім інше природокористування. Тобто можливість залучення і туризму, і морського туризму, яхтингу. Щоб ситуація зрушила з мертвої точки, Вадим Шкарівський запропонував зробити перший крок. Розробити проєкт відновлення екосистеми. Тільки після цього, за його словами, в подальшому можна буде шукати фінансування. Крім того, на найближчій сесії облради планують розглянути звернення до Кабінету міністрів з проханням затвердити програму роздомбування Сасика на державному рівні. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал Інтер, Одеська область. У Запоріжжі презентували близько сотні меморіальних плит знищеного колись Меноніцького кладовища. Надгробки знайшли випадково. Хто і де саме? Дивімося далі. Ці кадри зафільмували влітку. Історики кувалдами та молотками розбивають стіни покинутої комори на околиці Запоріжжя. І все задля того, щоб дістатися фундаменту будівлі. Як з'ясувалося, у його основі лежать меморіальні плити зі зруйнованого за часів сталінської влади Меноніцького кладовища. Краєзнавці ще в 80-70-ті роки казали, що тут, швидше за все, поховальні плити. Але я, чесно кажучи, от особисто до останнього сумнівався, що це дійсно могло бути так. Ну, я не вірив, що брали кладовище і робили з нього фундамент. За 4 місяці експедиції з небуття вдалося повернути близько сотні гранітних надгробків, які за комуністичних часів стали фундаментом комори. Тобто вони це так хотіли просто, я не знаю, спрятати, що уложили в кілька слоїв ці пам'ятники, залили цементом. Тобто теж вони колосальну роботу для того, щоб спрятати цю історію, проділили. Історики кажуть, на надгробних плитах імена людей, які ще до революції започаткували на Запоріжжі десятки підприємств. Одне з них – сучасний автомобільний завод. Це зробили ось ці німці меноніти, і сюди Дніпро, як кажуть, Дніпрогесозаводи прийшли не на порожнє місце, тут вже було виробництво. Власне, ним так віддячили, і їх надгробки, їх меморіальні пам'ятки таким чином понівечили. За радянської влади в Запоріжжі знищили не лише меноніцький цвинтар, а й саму громаду, кажуть нащадки німців-переселенців. Цей народ нічого плохого не зробив. Просто страшно, що от був народ 150 років,
Сьогодні його нет. Наразі всі знахідки перевезли на Хортицю. Тут на фахівців чекає ще чимало роботи. Спочатку зібрати фрагменти розбитих плит. Шрифт напівкруглий, притаманний оцьому фрагменту цього напису. Тому отак от, мандруючи, так от, викладаючи, розумієте, багато фрагментів, і в око впадає не все одразу. Приходиться по 100 раз обходити, як на базарі, туди ходити, дивитися, і рано чи пізно десь стріляє і складається. А згодом тут планують створити і меморіальний комплекс. Анастасія Старовойт, Сергій Бурдюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. На парламентських виборах у Британії впевнено перемагає консервативна партія Бориса Джонсона. За результатами екзит-полу, Торі отримують 368 мандатів у Палаті громад. Опозиційна лейбористська партія – лише 191. Це буде більш ніж достатньо, аби забезпечити Джонсону необхідну йому більшість для організації виходу Великої Британії із ЄС 31 січня 2020 року. Конгрес США визнав геноцид вірман початку ХХ століття. Слідом за Палатою представників відповідну резолюцію підтримали в Сенаті. Документ засуджує вбивство 1,5 мільйона вірман в Османській імперії з 1915 по 1923 рік. Нині це територія Туреччини. Попри те, що резолюція не має юридичної сили, її ухвалення може неабияк погіршити відносини США із Туреччиною. Піти на такий крок в Конгресі вирішили після військової операції Анкари у Сирії, а також придбання Туреччиною російських зенітно-ракетних комплексів С-400, попри позицію США. Австралія передасть Новій Зеландії 20 тисяч квадратних сантиметрів донорської шкіри, щоб допомогти постраждалим від виверження вулкана. На місце трагедії вирушила пошукова команда. Вже виявили тіла 6 із 8 загиблих. І ще 8 вважають зниклими безвісти. Понад 20 постраждалих перебувають у лікарнях зі значними опіками, тож Новій Зеландії зараз потрібна велика кількість донорської шкіри. Мирова угода на $25 мільйонів. За даними «Нью-Йорк Таймс», саме стільки заплатить голівудський продюсер Гарві Вайнштайн жінкам, які звинуватили його у сексуальних домаганнях. Як пише видання, гроші розділять між собою понад 30 жінок. Нагадаю, загалом більш як 70 актрис та колишніх співробітниць продюсерської компанії «Вайнштайн Кампані» звинуватили його у домаганнях та зґвалтуваннях. Ці звинувачення стали основою для руху «Міту». Адвокати Вайнштайна поки що не підтверджують мирову угоду офіційно. Програвати без жалю. Канадський стартап створив іграшку, яка навчає людей стійко сприймати невдачі та не опускати при цьому рук. Які принципи та правила цієї гри, дивіться у наступному сюжеті. Знову не вийшло? Нічого. Спробуй ще раз. Канадська компанія 21 Toys розробила іграшку, яка має полегшити людям біль від програшу та поразки. Називається вона Failure Toy. У перекладі – іграшка невдача. Вона покликана продемонструвати людині, що не перемогти або не досягти мети з першого, другого чи навіть з 10-го разу – це нормально. Нічого ганебного і страшного в цьому немає. Навіть навпаки, як стверджують творці іграшки, кожна поразка – це можливість практикуватися і покращувати свої навички. Вміння правильно сприймати невдачі дуже необхідне в роботі, але з дитсадка нас ніхто цього не навчає, тож я розробила іграшки, які допоможуть надолужити ці навички. Мені подобається думати, що за допомогою іграшки ми можемо людей будь-якого віку навчити не боятися невдач, від 6-річок і до гендиректорів. Гра розрахована на командну роботу. Принципи та правила елементарні. Команда має одне дерев'яне коло та кілька менших фігур різних форм. Протягом 5 хвилин учасники мають розставити їх на коло таким чином, щоб воно балансувало і жодна фігурка не впала. Решта залежить від вас і вашої команди, наскільки ви амбіційні в спорудженні конструкції або наскільки стійкою хочете її зробити. Адже щоразу, коли все розсипається, ви втрачаєте бали. Але що більше деталей ви залучите, то більше очок отримаєте. Це простий спосіб за 5 хвилин перевірити, наскільки ти готовий ризикувати, діяти в умовах змагання, які твої очікування від інших і як ти долаєш невдачі. Гравці кажуть, гра навчає витримки, терпіння, змушує дослухатися до інших учасників і довіряти одне одному. А також не перейматися, якщо виконати завдання не вдається.
По-перше, я зрозумів, що пробувати різні варіанти розв'язання одного завдання – це нормально. Тепер я ціную сам процес гри, а не результат. Я уважно слухаю інших гравців, тестую їхні ідеї. І щоразу наші результати дедалі кращі. Попередня розробка компанії – іграшка, яка вчить слухати одне одного. Це пазл, який гравці мають складати із зав'язаними очима, лише за допомогою підказок своїх товаришів. Вона мала неймовірний успіх. Зараз її активно використовують у понад сотні офісах і школах 45 країн світу. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». У Кропивницькому студенти музичного коледжу започаткували безплатні творчі вечори для всіх містян. Юні музиканти не лише демонструють свої вміння, а й знайомлять відвідувачів із жанрами музики та цікавими історичними фактами. На вечорі танго побувала Олена Бринза. Лоліта навчається у музичному коледжі, а нині виконує танго на гобої. Перша половина танго, як п'єси, це щось ліричне, щось душевне, щось дуже ніжне. А от друга половина – там, де можна показати свою пристрасть, можна показати свій характер. Мелодію танго виводить скрипка, долучаються піаніно та акордеон. Серед виконавців – студенти Кропивницького музичного коледжу. Підтримують їх викладачі. Це музика, яка дає підстави розвиватися, як щось і почуття розвивати, да, відчуття свої, душевний склад. От, і щось паралельно впізнавати, дізнаватися, що було з історією, хто створював, в яких країнах. Молоді музиканти доводять, танго не лише танцюють, а ще й грають та співають. І хоч між квітами листа. Жанр танго може бути близьким кожній людині, тому що це саме той жанр, який в собі поєднує непоєднуване, можна сказати. І ніжність, і пристрасть, і чорне, і біле, так, і добро, і зло, якщо глобально говорити. Тобто кожна людина може в цьому стилі, в цьому жанрі, як в танці, як в музиці, як в пісні, розкритись повністю, показати свої емоції. В обласній бібліотеці імені Чижевського безкоштовні музичні вечори планують влаштовувати регулярно. Щоразу музиканти презентуватимуть щось нове, тож запрошують усіх долучитися. Обіцяють, буде і мелодійно, і цікаво, як і завжди. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Ось такі сьогодні маємо новини. Як розвиватимуться події п'ятниці, вам розкаже мій колега Олександр Васильченко о півдні. А я вам дякую за цей ранок і бажаю насичених вихідних із купою цікавих подій.